Меценатство має різні варіації. Одна з них – встановлення історичних меморіальних комплексів, аби українці не забували та поважали своїх героїв. Один з таких комплексів звів у Коростені, що на Житомирщині, бізнесмен та меценат Олег Головійчук. Біля військово-історичного комплексу «Скеля» встановили два пам'ятники – героям та визволителям Коростеня у роки Другої світової війни та пам'ятник генералу Потапову, що тримав оборону міста у 41-му році. Детальніше про комплекс дивіться в нашому наступному сюжеті. Територію військово-історичного комплексу «Скеля» у Коростені, що на Житомирщині, почали розбудовувати у 2005 році. Та пам'ятника оборонителям міста у роки Другої світової війни там не було. Його встановили майже через десятиліття. 25-ліття України і 75 років Коростенської оборонительної операції. Ми зробили такий меморіал для генералу Потапову, якому незаслужено, по моєму мненню, забрали всі привілегії. У 41-му році Коростень мав стратегічне значення, тож за нього велась жорстока баталія. Навалу німців вдалося стримати генералу Михайлу Потапову, який разом зі своєю 5-ю армією 55 днів тримав оборону міста. Незважаючи на свою любов до металевих інсталяцій, вшанувати пам'ять Потапова та його армії Олег Головійчук вирішив у камені. Благодаря тому генералу, все-таки, которому, кстати, напомню, все было 38 лет на то время, благодаря его действиям сорвался фашистский близкий. Возле этого мемориала всегда там собираются люди, возлагают цветы, то есть мы чтим память. За словами першого заступника Коростенського міського голови Володимира Вигівського, владі сподобалась ініціатива мецената поставити пам'ятник героям та визволителям міста. Тепер біля меморіалу щороку проводять заходи до Дня визволення Коростеня та до 8 травня. Відверто кажучи, ми на той час такого заходу не планували, але воно виявилося там, як кажуть, до міста. І воно гармонійно туди вписалося в той комплекс, який є, і ще раз десь дало можливість людям звернути увагу багатьом, хто цікавиться, ще раз повернутися в історію. Директорка Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Ольга Терещук каже, такі проєкти радують і працівників підприємства. Наш зараз в такий тяжкий економічний час. Хочеться принести в цей світ щось своє, щось гарне, щось добре, світле, сонячне. Про те, що жителям міста був необхідний меморіал вшанування пам'яті героїв, свідчать свіжі квіти, які лежать тут навіть взимку. Анна Мельниченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда тут».